До Дня захисника та захисниць України школярам розповідали про роботу військових і показали спорядження, зброю та техніку. Діти з неабиякою зацікавленістю розглядали гвинтівки та ставали у чергу, аби посидіти в бронетранспортері. Але особливо були раді бачити тих, хто захищає їх свободу. Нам цікаво дуже, ну що тут приїхала наша ЗСУ і нам показала, яка їхня техніка. Це перший раз я у житті по-справжньому бачу, ну все дуже цікаве. Військовослужбовці 199-го навчального центру ДШВ нагадали учням про міну безпеку, розповіли, які бувають гвинтівки, та навіть дали приміряти бронежилети. Це снайперські гвинтівки, це снайперська гвинтівка «Снайперс» українського виробництва. Дана гвинтівка – це «Барретт Мрат» американського виробництва. Цікавляться в першу чергу більше зараз, скільки важить гвинтівка, наприклад, і цікавляться спорядженням, яке тут присутнє. Вправо від мене хамер, який використовується для підвозу боєприпасів, більш як логістичний варіант. Далі ви бачите БТР ВАП, який нещодавно прийшов на озброєння до наших військ. Французький тип бронемашини, додатково на якій встановлюється Браунінг. М2. Діти подякували воїнам за те, що вони захищають нашу країну. А деякі з учнів сказали, що й самі хочуть стати військовими, лише б не було війни. Я стану військовим. А навіщо? Війнуки, щоб не було війни. Вчителі додають, що нині кожен українець має з вдячністю дивитися на захисників та допомагати їм. І завдяки сьогоднішній зустрічі діти більше будуть знати про військову справу. У нас в країні війна продовжується, і сьогодні хто ж, як не наше майбутнє підростаюче покоління, має розуміти важливість таких заходів. Сьогодні кожен має бути мотивованим, має розуміти, що сьогодні саме від кожного з нас залежить, наскільки наша перемога буде швидшою і наскільки менше людей загине в цій страшній війні.